Планую будувати одноповерховий будинок із мансардою, Київська область, Бучанський район, Дмитрівка. Буду робити геологію. Скажіть, будь ласка, скільки скважин доцільно бурити та на яку глибину? Оце ми коли ви запитали. Не звідки ж я знаю, який у вас будинок. Може, ви будуєте отель? Звідки я знаю? Значить, по нормативах взагалі вважається, що повинно бути мінімум 4 скважини. Тобто, якщо ми з вами беремо приватний будинок, там просто в залежності від розмірів пітна забудови воно приймається. Ну, для приватного будинку бажано 4 скважини. От, і це дозволяє нам проаналізувати всі оці перерізи. Бачите? Тобто, ці 4 скважини. Якщо будинок в пітні має розміри там 20 на 20 метрів, ну, тоді ми можемо попросити зробити 5-ту скважину в центрі. Ну, тому що велика відстань там і так далі. Або, може, коли іноді буває, коли толкові геологи, вони бурять, вони бачать, що в першій скважині у нас один тип ґрунтів, а в другій скважині геть інший тип ґрунтів. Розумієте? Ну, інший, геть інший набор. І якщо будинок має великі розміри і характер ґрунтів дуже сильно відрізняється, то може виникнути таке, ну, вони можуть зателефонувати і сказати, ми вам дуже радимо зробити ще одну скважину. Ну, тому що треба розуміти, а де закінчуються одні ґрунти, починаються інші. Розумієте? Або коли вони потрапили, наприклад, бурили другу скважину, потрапили на будівельне сміття. Це доволі часто так буває на сьогоднішній день. То вони можуть сказати, ну, ми вам дуже радимо зробити додаткові скважини, щоб знати, де це сміття хоча б закінчується. Ну, і ви вже приймаєте рішення, потрібно вам це чи не потрібно. Чи ви будете просто копати і потім вже засипати це місце. От, ну, або ви кажете, мені потрібно для одноповерхового будинку 6 метрів, і от вони бурять, а тут постійно торф, або зі сміттям, або йде плодородний шар, сміття, плодородний шар, далі мул, наприклад, або там засипано, або льосові ґрунти потрапляють, тобто, і вони можуть, ну, от вони бурять, да, один той самий ґрунт. Вони беруть образець в лабораторію, лабораторія каже, ну, так це льосовий ґрунт просідний. І в такому випадку вони кажуть, знаєте, треба бурити ще глибше, тому що треба бурити до тих пір, поки ви не дійдете до нормального ґрунту, ну, хоча б ще метра два пробурити треба, вдруг там нормальний ґрунт нижче. Тобто такі, так як це непередбачувано, то тому і дуже важливо, щоб геологи, ну, були толкові. Тобто тоді вони скажуть. Звісно, що в житті ми бачили різні геології. Так як в Україні геологія коштує не так дорого, я вважаю, це взагалі копійки в будівництві будинку, це невеликі гроші, там 400-500 доларів ця геологія коштує. Тому я би не економив. Такі от варіанти, коли роблять, наприклад, 3 скважини. Ну, от вам 3 переріза, котрі ви можете подивитися. Тобто, у вас виходить оцей кут недосліджений і цей кут недосліджений. Ми не знаємо, що там. Якщо у вас ґрунти в 3 скважинах однакові, ну, тоді можемо предполагати, що і там нормально. А якщо різні ґрунти? А якщо там нашарування шарів йде різних? Розумієте? Тому дуже сильно залежить від того, яка ділянка. Тобто, дуже сильно залежить. Якщо це десь в межах посілку або старих забудов, бажано більше скважин, не економити. Якщо ви бурите в лісі, навколо у вас сосни, котрим, от як у мене, там по 50-70 років, ну, ви там, де не буріть, то там скрізь пісок буде, бо сосни по-інакшому не ростуть. Розумієте, то можна кількість скважин зменшити, в принципі.